Всім привіт, друзі! Покажу вам сьогодні кінотрони. От. Так, це той самий самозвісний кінотрон, який називається КРМ-80. От. Всі дивилися, знають відео Олега Айзена, як сильно потужно він рентгенить. Самий потужний по радіоактивному промінені кінотрон, навіть потужніший, ніж деякі рентген-трубки. От, якщо комусь потрібні такі кінотрони, звертайтесь. Кому потрібно в кількості більше кінотронів, є більше. Ще більше, більше кінотронів. Більше, ще більше, якщо забираєте. Зараз покажу вам всередині, як він будова його. І покажу, де подивитися тести його. Ну, у Ютубі це є, правда, по цьому тегу ви не знайдете. У Ютубі відео називається «По стопам Вільгельма Конрада, Олег Айзен, частина 5». По-моєму, 5-та. Чи 4-та, чи 5-та? 5-та, здається. Так. Значить, розміром він, до речі, дуже товсте, якісне скло. Розмір, ну, ось так. Ось цей пупок скляний, звідси будемо міряти. І сюди. Ну, 19 сантиметрів. Ну, 18,8, 19. Грубо 19. Діаметр на око так приблизно 6 сантиметрів. 6 сантиметрів. Діаметр. От, так, діаметр, це посередині, в цих місцях буде менший, тут десь 43, тут 48, і виводи, ось ці виводи торчать, ну, достатньо відстань, нормально, от. Виходять далі цього корпусу на 8 сантиметрів кожна. Що ми бачимо всередині? Дивіться, так. Найду, де краще видно значок заводу, ось тут. От. По надписам. Ось такий знак заводу, напевно, емблема. Другий місяць 70-го року. РМ-80. А ці якого місяця? Також другий місяць 70-го року, напевно, всі в мене. Скільки в мене штук тут? Ні, в мене є сьомий місяць 69-го року. Дивіться. Сьомий місяць 69-го. Цей другий місяць 70-го. Цей другий місяць 70-го року, цей перший місяць 70-го, наступний 11-й місяць 69-го, і ось цей другий місяць 70-го. О, навіть всередині, ось там 13, це позначка всередині на склі. Так, ну давайте розглянемо конструкцію. Покажу вам. Так, ну дивимось. Це в нас анод. От, він досить такий. Тут товстий, тут, до речі, викруткою
для викрутки є, не знаю для чого це зроблено, як воно вкручувалось. Можливо, для масляного охолодження аноду відкручується. Ну, я зараз не можу ручно відкрутити. Скоріш цього відкручується. От різьба. Накручується сюди шланг і охолоджується анод всередині металевий. В нього вдаряються от сюди в цю чашу електрони, які вилітають звідти від катоду. І розігрівається саме оця чаша. І вона прикріплена на три ось цих ножки. По ним вони також розігріваються і передається на ось цей товстий циліндр металу, який з'єднаний з ось цим циліндром. І сюди відводиться тепло. Це в нас катод. Всередині накал, ось там нитки, от під'єднання накалу, от і мінуси. Схема підключення дуже проста, сюди подається плюс анода, штатно по паспорту до 80 кВт, постійний струм, 80 кВт, плюс сюди, мінус 50 кВт постійно струму йде на один з цих контактів. І на другий з цих контактів вже подається, ну це мінус це земля була, на другий подається плюс вже накала, накал, там йде, по-моєму, по паспорту, зараз я гляну, по-моєму, 3,5 вольта, близько того, і 3,5 ампера. Приблизно такий. Ну, це при масляному охолодженні. Зараз я покажу вам паспорт. Ось така конструкція. Чаша тут всередині пуста, як бачите, випукла. Відстань між катодом і анодом. Зараз скажу на око. Приблизно, ну, майже точно 8 мм. Зараз точніше скажу. Так, реально 8-9. 8-9 мм от відстань від аноду до катоду, ну і до накалу, от бачите, кожух навколо накалу рівно врівень йде з самим накалом. От накал всередині, попробую зблизити вам показати. Ось ті нитки, досить товста нитка, сумніваюся, що це спіралі, це скоріш всього вольфрам. Але товста така вольфрамова нитка. Вона до красна, до біла розкаляється при струмі і напрузі, який по паспорту. Так, кріпиться ця нитка. Ось там. Зараз покажу. От, закріплюється на таких плоских он двох пластинках. Бачите, я вам зараз буду показувати викритку. Вон одна, і от друга. І от пішла, вона звисає. Там зажата, заварена, напевно. І от, як на люстрі такими хвильками. Раз. Скільки хвильок у нас? Один, два, три, чотири, чотири. Не реально. Так, 4. 4 хвильки. От. Ви бачите контакти, як вони закріплені, затиснуті і заварені точковою зваркою, напевно. І підвішені. Підвішена ця нитка розжарювання на гачки, які йдуть окремо, вон, і виходять ось туди. Все це проходить наскось ось той метал, не доторкається до нього. І запаяне в скло.
От з цієї сторони виходить. От запаяний в скло. От виходить тільки два контакти, тільки на нитку розжарювання. Все інше там заплавлене в скло. Ось така конструкція. Показав. От. Тут через ось це викачувались гази, робився вакуум, закачувалась суміш газів всередину. Там ще номер серійний он всередини написаний, напевно, всередині трубки взагалі. Ну от. І каркас ось такий. Захисний, він як екранування слугує. От, приварений і оточує повністю всі нитки накалювання. Ось це коло металеве екранування. Воно не контактує з зовнішнім світом лампи. Воно всередині. Виходить тільки контакти на накал, на саму нитку. От вони проходять, бачите, дві плюс-мінус. Проходять вон крізь скло заплавлене по краям. Виходять от по краям товсті такі металеві штирі. Там не доторкається вон до металу, проходить через отвори, бачите, не доторкається до цього циліндру. І далі приварені дві плоскі цих пластинки такі, і далі вже висить нитка. Розжарювання, все. От. Нитка підвішена на діелектриках. Ну, точніше, на металі підвішена, але цей метал от іде от сюди і заходить тупо в скло і більше нікуди. Ось там от зупиняється, от заплавлений просто в скло, як діелектрик. Тому контакти назовні виходять тільки на кало і все. От. До одного з цих проводків на кало під'єднується мінус земля. Помножувача на 80 кВт. А до другого вже плюс 3 вольта під'єднується. Земля спільна, що в анода, що в накала. От. Ось так виглядає анод. Там, як це називається, вороненіє сталі, чи як вона чорна сталь. Там. А всередині блискуче. Тут по краям болтик, як бачите, закручено. Всередині вибито, вирізано 11, напевно, серійний номер. Ось така лампа. А тепер паспорт вам зараз її покажу. От анод я показав, от всередині така чаша досить товста, з нержавійки, напевно. Може покрита чимось. Гладка ось така чаша. От в ню якраз врізаються в цю чашу електрони, розігнані сюди. І виникає тормозне рентгенівське випромінення, яке летить у всі сторони. Найбільше от по бокам, ну і всі на 365 градусів, у всі сторони вона летить. Проходить скрізь цю чашу, навіть сюди летить, всюди повністю. От. А вон накал. Відстань, я сказав, 8-9 мм від накалу до аноду. От така. Не дуже велика відстань, ну достатньо, 8 мм. А це кожух. Він навколо екранує. І він не має зв'язку ні з ниткою накалу, ні не виходить назовні лампи взагалі, герметично запаяний всередині. Не контактує ні з чим, крім скла. Ось цей кільце.
Бачите, воно припаяне до цього сюди. І ця чаша тут навколо. Ну все, побачили конструкцію, показав. Тепер переходимо до паспорту. Покажу паспорт вам. Тест цієї лампи, цього кінотрона, можна знайти ось в Гуглі, в Ютубі. Ось така заставка на відео. По ось такому тегу. От я написав. В Гуглі просто «Паспорт Вільгельма Конрада, частина 5». І от ось така буде ставка. Ось ця лампа є. Так. От схема підключення, до речі, взагалі трубок. Ось така. Також в Гуглі, якщо написати. Рентген-трубка. От. От я показую. Це в нас був накал. Катод. Я під'єдную це плюс, мінус, мінус спільний. Так, і от там от. І от. Електрони розганяються, вдаряються об анод. І виходять. Так, а от. Паспорт. От дивіться, що тут написано. Рентгеновський кінотрон. З карбідірованим катодом історированого вольфраму. Тобто цей вольфрам, катод в вольфрамі має торій, тобто він ще є радіоактивний. Ну, всередині. Зовні за скло це не виходить. Так. Призначення роботи в маслі. В реприменительних системах рентгенівських апаратів. Отак. От, дозволяється працювання на повітрі при напрузі 85 кВт. І от, при 65 кВт на повітрі середнє значення випрямного струму через рентген-трубку 30 мА. А якщо в маслі, то тоді на анод 80 кВт можна подавати і 40 мА при роботі в маслі. Накал. Накал у нас 6 вольт. Струм накалу 6,2 ампера плюс-мінус 10%. Ось так. Отак. І от відео, це назва. Ну все, паспорт бачили, все показав. Ну і раз написали, були, що вольфрам торірований, тобто торій є, солі торія сиде в вольфрамі, він випромінює альфа-бета-гамма випромінення, альфа не виходить за скло, розбивати я не буду, бета може не виходити, якщо низької щільності потік, а гамма може проходити. Зараз попробуємо заміряти. Давайте спочатку візьмемо сентилятор. Так. Так, візьмемо самим маленьким кристалом. Радіокод 101. Ну, природний фон. Такий в нормі. Ну і пробуємо заміряти цю лампу, чи буде тут гамма. Він. Цей дозиметр бачить тільки гаммове промінення, повністю сліпий до бети і до альфи. Ну, якщо тут є гамма, він побачить. Ну, в деяких випадках він і до гамми сліпий, коли гамма-потік низької щільності, то він його не може зафіксувати, або гамма-кванти низьких енергій, низькоенергетична гамма або рентген, то він також буде сліпий.
Так, ну збільшення ніякого не бачимо. Давайте в імпульсах, секунду. Візьму іншу лампу. В цій ми нічого не зафіксували. Напевно, торій тільки є в вольфрамі самої нитки накала, я так думаю. І вона там така тоненька і так далеко глибоко, що ми не можемо зафіксувати від неї гамму. На другу лампу, може попадеться активніше. Ні, нічого. Візьмемо третю лампу. Ну, розбивати я не буду, нічого тут цікавого немає в торірованому вольфрамі. Тепер візьмемо студійний дозиметр на детекторі СБТ-10А. Перевіримо ним. Сумніваюся, що ми щось зафіксуємо, але перевіримо. Так. Боже, плюкує, припав. От. Так, пробуємо. О, знайшли. СБТ-10А молодець. Зафіксував гамму або бету. Радіоактивні ці лампи, все-таки радіоактивні. СБТ-10А, альфа, бета, гамма, як бачите, він зразу знайшов небезпеку. От я забрав. Давайте от в цьому місці замірюємо фон. От. Обнулимо. Добре. І зараз замірюємо всі лампи повністю. 6 штук в мене чи скільки. Замірюємо, наскільки вони фонять. А радіокод 101, як бачите, сліпий виявився. Не зафіксував ні гамми, ні бета. Вікторія 232. Так, ну от фон 11-12. Я вимкну. Радіокод, толку з нього і так нема, сліпий дозиметр. Так, ну, давайте ще раз. Зараз посередині просто підніс. Ну, фон росте, як бачите. Фон росте, вже 18 мікрорентген. Так, давайте проверну. Що саме фонить цікаво? Так, анод. Анод не фонить. Ми зараз ще це перевіримо. Так, анод – ні, катод.
Так, правильно, так, вихід. Ну, тоді тут. До речі, це може фонити саме скло, яке може містити в собі калій-40. Або все-таки пробивається Вікторія. От посередині є більше 20 мікрорентген, перевищення в 2 рази, при фоні 10-11, тут 20 показує. Зараз прокручу. Ну, щоб це точно знати, треба розбити лампу, чи скло, чи нитка накалу фонить. Я розбивати не буду. Ну, хіба що, якщо якийсь знайдеться кінотрон 2021 фонить стабільно. Давайте візьму другу лампу. Цю вже замірюємо. Візьмемо цю. Так само зараз замірюємо. Так само фонить на 21 мікрорентген в годину. Ну, це може бути скло, ось це. Ну, може бути солі свинця або щось інше в шахту додавали. І воно фонить, так як хрустальні бокали, вази. Або це дійсно всередині якісь елементи є з вольфраму, з торієм. І фонить. Ну, колись, якщо мені попадеться, якась лампа буде несправна, буду перевіряти, то тоді я її розіб'ю, і ми замірюємо кожну запчастинку на радіоактивність всередині. От. Ну все. А висновок такий був. Користуйтесь лічильниками СБТ-10А. Вони фіксують альфа, бета, гамма випромінення і навіть дуже низьких енергій, дуже слабкі випромінення і навіть коли густина потоку випромінювання низької щільності. Тобто не густий потік, а рідкий. Все одно вони бачать, фіксують. А сцинтилятори, ну, вони сліпі до альфи повністю, до бети сліпі повністю. Вони сліпі до низькоенергетичної гами, це радіокод 101 конкретно. Ну, всі сцинтилятори, в принципі, неважливо які, вони всі до цього сліпі. Також вони сліпі до гами, коли потік низької щільності гама-квантів, коли гама або низькоенергетична, тобто там нижче 60 кВт енергії, і також сліпі до рентгену низькоенергетичного, сліпі до рентгену невеликої потужності, вони фіксують сцинтилятори тільки гаму середніх і високих енергій. І також, коли потік цієї гами досить щільний, потужність велика, тоді вони бачать. І можуть ще зафіксувати бету, якщо дуже густий потік густої щільності, бета-потоку. Тоді вони також бачать бету, частково тільки, частково. Багато електронів вони не фіксують, не, ну, просто не здатні зафіксувати. Ну, частину зафіксують. Якщо дуже потужне буде джерело і потік бета-частинок буде високої щільності. Ну все, всім до нових зустрічей. Всі питання пишіть в коментарях під цим відео.